Вам тепло зараз? В класах 7-го ліцею поступово теплішає. Батьки допомагають школі коштами і роблять ремонти в кабінетах. Адміністрація організовує навчальний процес таким чином, щоб діти в комфорті отримували знання. Намагаємося, щоб процес навчання був безперервним. Але бувають такі випадки, коли ми бачимо, що відбувається заміна вікон саме в учнівських класних кабінетах, тоді ми ці класи відправляємо на дистанційне навчання. Але такого один день, два за максимум, коли діти перебувають на дистанційному навчанні. Батьки дуже очікували на те, що покращилася матеріально-технічна база саме ліцею номер 7, і вони зараз у великому захопленні, задоволені від того процесу, який відбувається. Навіть не зважаючи на те, що дітям приходиться навчатися на змішаній системі навчання, тобто уроки відбуваються як в очному форматі, так і в дистанційному. Тому вони все розуміють, на це не зважають і чекають, коли школа буде мати гарний, сучасний, естетичний, привабливий вид. І окрім цього, вона буде затишною, комфортною, теплою. Кілька тижнів тому відремонтували та утеплили покрівлю ліцею. Участь у програмі «Спроможня школа» дозволила виконати великий та коштовний об'єм робіт. Площа відремонтованої покрівлі на ліцеї номер 7 складає приблизно 2400 квадратних метрів. Крім заходів з капітального ремонту та гідроізоляції, там було виконано утеплення. І сьогодні вже відвідувачі цієї школи, наші учні та персонал, який тут працює, відчувають поліпшення санітарних умов перебування в ній. Ми знаємо, що 7-й ліцей – це був біль нашого міста за кількістю скарг батьків на санітарні умови перебування тут наших учнів та взагалі технічного його стану. Ми вирівнюємо ситуацію, і я дякую сьогодні і депутатському корпусу ініціативи. Наші виконавчого комітету знайшли підтримку серед них. Також депутатів більш вищого рівня, бо участь у програмі «Спроможня школа», за рахунок якої сьогодні відбуваються заходи з термомодернізації, відбулися за підтримки народного депутата Літвінова, і нас там відібрали в перелік проєктів-переможців. А також всім працівникам як технічного відділу нашого відділу освіти, так і решти частини виконавчого комітету, якому довелось працювати над реалізацією цих ініціатив. Контролює процес ремонтних робіт по ліцею особисто директорка закладу, а також щотижня комісія перевіряє якість виконаного. Мій ранок починається з того, що я дивлюсь, скільки вікон іде встановлюється, і закінчується день тим, чим, знову ж таки, я дивлюся, де в якій частині відбуваються ремонтні роботи. Відповідно до цього, кожного дня ми плануємо, які діти у нас вийдуть на навчання, які діти не вийдуть на навчання. Раз на тиждень до нас приїжджає комісія певна, вони спілкуються з нами безпосередньо з відділом освіти, потім приходять на об'єкт і передивляються, що саме, як відбуваються самі ремонтні роботи, чи є якісь недоліки, чи їх немає. Вже, наприклад, там були певні у нас під час виконання будівництва 2 вікна порушено. Це таке, що в рамках будівництва це можливо, це вони усувають ці такі недоліки. На сьогоднішній день встановлено вже біля десь 100 вікон. Ще планується приблизно десь така частина, плюс-мінус десь 80, можливо, трішки більше, тому що конструкції складаються з декілька частин, тому рахується як окрема одиниця. Заміни вікон тривають вже 2 тижні і ще матимуть протяжність в декілька днів. Сьогодні долучилася сюди ще одна бригада на виконання цих робіт. Дякувати Богу, погода сприяє. Щодня ліцей отримує партії вікон, тому бригади процес встановлення не припиняють, працюють весь день. Планують за тиждень закінчити всі роботи і повернути дітей до звичного навчального процесу.